Невдала спроба наступу на свободу слова у нашому місті. Кіровський районний суд поставив крапку у справі, що тривала майже рік. Дніпропетровське відділення соціального страхування з тимчасової втрати працездатності подало позов проти журналіста та видання «Горожанин» про захист ділової репутації. Держструктура вимагала спростувати інформацію із журналістського розслідування про відмивання коштів під час тендерів на оздоровлення дітей. І це після того, як за матеріалами розслідування відкрите кримінальне провадження. Позивач вважає, що така публікація нанесла шкоду діловій репутації фонду. Після дебатів сторін суд став на сторону журналіста. Дніпропетровському обласному відділенню фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності задоволення позову до Юдіної Ольги Олександрівни, приватного підприємства «Міськінформбюро» про захист ділової репутації відмовити в повному обсязі. Нікакого другого рішення, з моєї точки зрення, просто бути не могло, так як із самого початку, як я і сказав в своїй речі, не указав предмет тиска, тобто які ж іменно свідчення і яким образом порочить его честь и достоинство, и почему они являются недостоверными. Все цитаты, все данные, все цифры, они подтверждены документально. Видимо, понимая это, ну, ничего лучше им нашлось, кроме как сказать, что они считают ее негативной. Опять же, такая информация, ну, опровергнутой быть не может.